Ну що, Андрія, не так у Львові стартував надзвичайно важливий форум. І це форум, так би мовити, не про поговорити, а про реальну допомогу. Зокрема, йдеться про сферу реабілітації наших бійців. Розуміємо, яке навантаження впало як на цивільну, так і на військову медичну інфраструктуру України, але це є ще важлива історія, зокрема, йдеться про новітні методики, новітні засоби, новітні інструменти і впровадження їх в режимі реального часу в наших, не завжди ідеальних, м'яко кажучи, українських умовах. Отже, форум реабілітації. Розкажіть трошки більше. Розпочав роботу декількаденний форум міжнародної реабілітації у Львові. Тут представники, найбільше, напевно, професіонали з десятків європейських і не тільки країн світу, якраз в галузі медицини реабілітації. Вони спільно з нашими медиками проводять багато цікавих платформ, багато цікавих дискусій. Реабілітаційний центр, насправді, це щось. Є представники медицини інших міст, які, ну, напевно, з заздрістю і захоплення дивляться на те, що вдалося зробити і сьогодні відкрити у Львові. На базі першого ТМО, в яку входить дві лікарні, одна з них лікарні Святого Пантелеймона, в якій ми зараз знаходимося, в семиповерховому новому центрі «Незламні Унброкен». Зараз ми знаходимося в відділенні ментального здоров'я, де ідеальні умови для реабілітації і нашого цивільного населення, і вояків Збройних сил України, які постраждали від російської агресії. На цьому поверсі кабінети психотерапевтів, психіатрів, психологів. Тут, але це лікарня, яка не тільки протезує, яка виготовляє протези. Так, пане Андріане, надзвичайно цікавий і важливий момент. Ми розуміємо, що, так би мовити, перше ТМО, зокрема, об'єднання Святого Пантелеймона, це колишня лікарня швидкої допомоги у Львові, так що це не був її, так би мовити, ментальне чи то психічне здоров'я, психічні розлади, не був її певний напрямок. Для цього у Львові були відповідного плану обласна психіатрична лікарня і інші заходи. От ви, як депутат міської ради, як ви сприймаєте, так би мовити, дещо перепрофілювання колишньої лікарні швидкої допомоги, тому що розуміємо, що, ну, є дуже багато речей, які вони вміють робити, які треба робити невідкладно? Якщо конкретно взяти про цю будівлю нового сьогодні відкритого реабілітаційного центру «Незламні Унброкен», це на території бувшої семиповерхової поліклінічного відділення, який був в досить такому занедбаному стані. І коли за менше як за півтора року фактично ми бачимо, які тут перевтілення, це таке враження, що просто європейського рівня, я був в якихось європейських багатьох лікарнях високого рівня і практично дуже важко було зустріти. Тут є представники практично всіх європейських країн, які теж якось долучалися до цього проекту. Хоча основне це було навантаження, це фактично як проект першого територіального медичного об'єднання спільно з Львівською міською радою при підтримці Міністерства охорони здоров'я, але дуже багато партнерів, які долучалися до того проекту і гуманітарними місіями, і добрим словом, і то, що сьогодні тут зібралися сотні провідних спеціалістів медицини, якраз галузь реабілітації з цілого світу, підтверджує тому, що завжди вони протягують і протягувати будуть руку допомоги українським медикам в тому, щоб в цьому центрі могли на протязі року тепер відновлювати свої сили, якщо потрібно, і виконуватись будуть протезування тут на місці більше як 10 тисячам постраждалих українців. В тому числі це і дітки, і наші українські військові. Ми надіємося, що віримо в Збройні Сили України в те, що все йде до перемоги, можливо, найшвидшої перемоги, найближчої, але вже є такий центр, який 10 тисяч людей зможуть реабілітувати психічно, їм, скажімо так, допомогти встати на ноги. Тут є всі умови для того створення, для того, щоб звідси людина вийшла, навіть якщо має серйозні травми і розлади здоров'я, коли людина виходить і покидає заклади реабілітаційного центру «Унброкен Незламні», вона виходить повноцінною людиною і повноцінно може продовжувати нормальне життя і відновлювати Україну після перемоги.
Пане Андріане, хотілося б розуміти, за який, чий, так би мовити, рахунок відбувається створення подібних центрів, подальша реабілітація, протезування наших військових і цивільних, що постраждали від війни. Ну, так, це важливо, насправді, розуміти. Держава долучається до цього процесу. Чи, можливо, міжнародні донори якісь? Тобто, так. Як буде виглядати оце от належне фінансування? Ми розуміємо, відкрити – це добре. Надзвичайно добре, але це лише половина справи, так, тому що слід підтримувати це на належному рівні. Ми розуміємо, про які об'єми робіт йдеться. Об'єми робіт ще надзвичайно великі, тому що це навіть не левова частинка цього, чого заплановано, чого є проекти, які щодня реалізуються, і все йде, все дійсно в нас йде по плану тут у Львові. Воно йде за підтримки і міста, за підтримки Міністерства охорони здоров'я, найближчий час надіємось, донори міжнародних є, теж надіємось багато, і депутатський корпус в тому числі працює, і керівництво першого ТМО, і Львівська міська рада робить все можливе для того, щоб максимально знайти і долучити до цього проекту донорів, тому що ми хочемо, щоб не тільки зацікавленими в тому, щоб гарно функціонував цей, ну, можна сказати, що ідеальний, в чудовому стані він відкрився, цей реабілітаційний комплекс, а для того, щоб його ще розвивати, є ще в планах його розбудова, збільшення можливостей, хоча тут, ну, бачимо картинку зараз, насправді тут все є можливе для цього, це дуже якісні палати, дуже якісне все обладнання, все нове. Тут професійний вже персонал, який, ну, з хлопцями завжди тут приїжджаю, спілкуюсь, говорять, що ті, які вже були в деяких лікарнях і в Україні до того, як потрапити в реабілітаційний центр незламні, і були в різних реабілітаційних центрах за кордону, вони говорять, що Львівський реабілітаційний центр на сьогоднішній день їм насправді і подобається найкраще. Тому що тут є і відношення, і, ну, така людськість, взаєморозуміння з постраждалими хлопцями. І тут їм комфортно, вони себе почувають. І найважливіше, що крім протезування, крім загальної реабілітації, вони звідси виходять психологічно здоровими людьми, готові продовжувати нормальне життя. Так, принаймні стабілізованими, що є дуже важливо. Так. Пане Андріане, хотілося б розуміти станом на зараз, наскільки високою є завантаженість даного центру, і якщо на зараз дивляться люди, які потребують відповідної допомоги, куди їм звертатися? Так, і чи загалом, ну, з інших регіонів люди матимуть змогу використовувати чи долучатись до програм цього Unbroken'а? Військові отримують тут безкоштовну допомогу і реабілітацію, цивільне населення, є тут програми і на комерційній, скажімо так, основі, причому працюють повністю вся лінія, вертикаль людині, якій потрібно не тільки отримати якусь після механічної травми, а й дуже багато якраз іде тут акцент на ментальне здоров'я. Тому на зараз, на сьогоднішній день є, скажімо так, можливість розміщувати і додаткових пацієнтів, інформацію отримати досить добре працює і сайт, і інформаційні всі мережі, і самого проекту Unbroken, і першого ТМО міста Львова, де можна отримати, зв'язати. Ми зараз знаходимось на рецепції, як виглядає рецепція з живими квітами Центру ментального здоров'я, де сидять професійні дівчатка і надають всю інформацію, як можна зв'язуватися, що потрібно подавати, які документи. Пане Андріане, все зрозуміло, ми з Бурковським після ефіру їдемо до вас. Нам терміново потрібна реабілітація, ми би не відмовилися. Та, але в будь-якому разі... Цілий день і себе навіть краще почав почувати. Оздоровилися, так би мовити. Ментально оздоровилися. Ще треба нам всім оздоровитися, так би мовити, буде і духовно, чи то душевно.